Ви всі знаєте, чого ми тут зібрались, бо я так розумію, ви всі живете тут на Вересневому. Нам набридло те, що наші діти хворіють, і вся та ситуація, яка виникла тут, навколо цього заводу, де ми зібрались сьогодні, вона потребує негайного вирішення. У них немає дозволу на викиди в атмосферне повітря. Також ми ще не знаємо про ряд документів і взагалі якісь дозволи, які є в заводі, і які є в даного заводу. Тому ми сьогодні тут зібралися і ми підготували звернення. Директору ДЗОВ «Біопалено-енергетична компанія міст Луцьк, вулиця Ранкова, 1, Проннику Юрію Петровичу. Шановний Юрію Петровичу, у зв'язку з катастрофічною екологічною ситуацією в мікрорайоні Вереснева та інших районах міста, а також прилеглих сіл Луцького району, яка виникла після початку роботи підприємства, яке ви очолюєте, масовими скаргами лучан на нестерпний сморід та погане самопочуття, а також керуючись законом України про звернення громадян, просимо вас терміново надати наступну інформацію та копії документів. Перше. Назву компанії, яка розробляла проєкт на будівництво заводу. Друге. Копію проєктної документації, погодженої відповідними інстанціями. Третє. Копію оцінку впливу на навколишнє середовище діяльності заводу. Четверте. Копію декларації на початок будівництва та про готовність об'єкту до експлуатації. П'яте. Копію ліцензії на використання сірчаної кислоти в виробництві. Шосте. Копію дозволу на викиди атмосферне повітря. Сьоме. Копію дозволу на спеціальне водокористування. Восьме. Копію акту інвентаризації джерел викидів забруднюючих речовин. Дев'яте. Копію дозволу на викиди виробничих відходів на поля фільтрації Гнідавського цукрового заводу та технічну документацію на існуючі очисні споруди. Десяте. Копію погодження санітарно-захисної зони. У разі ненадання певних документів, прошу вказати причину їх відсутності чи ненадання. Також повідомляємо вас, що співпраця з громадою Луцька покращить імідж про ваше підприємство, тому закликаємо до таких дій. У разі відмови або формальної відписки ми залишаємо за своє право вжити заходів громадського впливу. Як директор школи я ще й дідусь. Мене самого є внуки. І, звичайно, бувають такі випадки, що внука не можна вивезти 5-місячно прогулятися. І коли погуляв внук в період найбільшого забруднення повітря, то дочка звернулася, була висипка, звернулася в лікарню в санепідемстанції, і вони сказали, що це результат якраз забруднення повітря на території цукрового заводу. Звичайно, терпіти те, що твориться зараз на заводі, ми не будемо. Дочекаємося рішення суду, але якщо суд вирішить, що цей завод повинен працювати, тоді нам необхідно приймати радикальні методи. Ми готові до діалогу, але з нами керівництво заводу до діалогу не йде. Тому ми зібрались тут, що все-таки вони зробили правильний вибір і подумали про те, що люди повинні знати правду. Ну і, звичайно, співпрацювати з нами. Ми не проти заводу самого як такого. Це дійсно корисне біопаливо і так далі. Ми проти того, щоб все діється не в правовому полі, не законно. Що ви вважаєте за потрібне? Також я запрошую, якщо є представник.